Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Декілька рекомендацій і поради, які я хочу дати, вони знадобляться нам тоді, коли ми будемо ходити від будинку до будинку. Перше, на що я хочу звернути увагу, це на наших обличчях повинна бути посмішка. Давайте повернемося направо і наліво і посміхнемося один одному, будь ласка. Тобто, коли ми будемо підходити на нашій території до будинків, нам потрібно посміхнутися, привітатися з людьми. Наші обличчя, вони мають світитися від усвідомлення того, що Бог дав нам честь свідчити про нього. Далі, після того, як ми привітаємося з людьми, яких ми зустрінемо. Наприклад, зайшовши на подвір'я, у кожного з нас буде пакети. В пакетах у нас є реклама від телеканалу «Надія». Ця реклама повинна бути в наших руках. Тобто ми беремо в руки цю рекламу і, привітавшись з людьми, ми можемо сказати їм наступним чином. Ми вам хочемо представити телеканал «Надія». Тобто таким чином ми можемо сказати людям і подати в руки їм рекламу. Нам не потрібно тримати цю рекламу в руках, тому що, наприклад, у кожної людини є інстинкт, що збирати в руки. Наприклад, саме з дитинства дитина завжди бере щось в руки. Так само і коли ми скажемо, що ми вам хочемо представити телеканал «Надія», нам потрібно цю рекламу подати людям протягнути, щоб вона могла взяти і подивитися, що ми їй пропонуємо. Ми можемо також задати запитання, що чи чули ви про цей телеканал? Наприклад, я думаю, що зазвичай люди будуть відповідати, що ні. І ми можемо в декількох словах розповісти про цей телеканал. Чи це телеканал без реклами, там, без політики. В декількох словах описати, що на цьому телеканалі є різні програми для дітей, для сім'ї, для молоді. І далі ми можемо сказати, наприклад, є різні ситуації. Якщо ми бачимо, що людина зацікавилася, що вона уважно нас слухає, ми можемо подати їй газету. У кожного з нас у пакеті будуть газети, «Вічні скарги». І я думаю, що ми знаємо, що в цій газеті є програма цього телеканалу «Надія». Тобто ми подали рекламу, а далі кажемо, що в газеті є програма цього телеканалу. Візьміть, будь ласка, газету «Вічні скарги». Також є «Світло життя» газети, яких немає, на жаль, цієї програми, але це як буде додаток до газети «Вічні скарги». І коли ми дали людині рекламу і газету, то ми можемо запропонувати, що сьогодні в нас є така акція. У нас є книги для подарунків. Тобто, якщо ви любите читати, то ви можете вибрати одну з книг. У нас в пакетах буде різні книги. Як було вже сказано, 5 книг «Велика боротьба», «Переможна ходьба Бога» і «Дорога до Христа». І там декілька ще інших книг. Тобто ми можемо запропонувати таким чином людям вибрати книгу. Якщо людина відмовляється, каже, я не люблю читати, і мені достатньо газети, є реклами, то все одно у людини залишається реклама телеканалу і газета. Таким чином ми можемо у кожний будинок донести вістку Божу. Часто буває, наприклад, що люди можуть запитати, хто ви, звідки ви прийшли, від якої ви церкви. В моєму житті, в моєму досвіді були випадки, коли я зразу казав, що я адвентист. Але реакція була така, що люди зразу сказали, а нам нічого не потрібно. Але були випадки, що коли я не казав, що я адвентист, і казав, що це для всіх християн, і тоді люди починали мені говорити, що а чому ти ховаєшся, чому ти не кажеш, що ти адвентист. І тому я пропоную, що є різні ситуації. Ми можемо, наприклад, сказати, що цей телеканал він для всіх християн, тобто він розрахований для всіх християн, його можуть дивитися всі. Також, тобто я пропоную, щоб ми молилися, щоб Бог дав нам мудрості, коли як необхідно нам відповісти. Також, наприклад, мені мама розказувала вчора, що у нас такий конгрес був подібний Виноградові. І жінка, яка отримала газету, вона прямо на очах взяла і почала рвати, і кидати, і туптати. Можуть бути у нас і такі випадки. В таких випадках я пропоную, що нам не потрібно сперечатися з людьми, нав'язуватися, казати, що ви це робите, а ну віддайте, або ж брати цю газету і вирвати з їхніх рук. Цього не потрібно робити. Я думаю, що нам ніякому разі не потрібно нав'язуватися або сперечатися з ними і вступати в дискусію. Ось такі короткі рекомендації, я думаю, знадобляться для кожного з нас. І в кінці я хочу сказати, що пам'ятайте, що Бог приготував для нас цю дорогу. Бог послав своїх ангелів, які готували серця людей. І Бог буде з нами. Слава Богу! Амінь! Амінь.